Кому бізнес, а кому пекло. Жителі Миколаєва потерпають від ваговозів, що цілими караванами проїжджають містом. У період жнив це типове явище, адже вантажівки доправляють урожай у південні порти. Та люди не хочуть більше миритися з такою ситуацією. Що їх обурює, розповість Марина Михайловська. Бруд, шум та антисанітарія. Так жителі приватного сектору Миколаєва описують сусідство з портами. Фури везуть десятки тонн врожаю на відправку. Віктор Рябченко пам'ятає цей район змалку. Останні 5 років життя стали зовсім нестерпними. Потужний потік вантажівок проїжджає попід будинками. А їх тут до сотні машин, от, і тому вони стоять в 3-4 ряда, буває, розумієте? От, а коли в 3 ряда стоїть фура, вона повністю закриває дорогу. Фури стоять в очікуванні своєї черги годинами. Від пилу не допомагає навіть насаджена стіна з кущів. Утром поубирав, подоконники протер, к вечору як будто б год не убиралася. Прямо чорна пиль. Или бывает еще красноватое. Зимой, когда холодно, водители включают двигатель, чтобы ему согреться. Раз он согревается, а газы куда? Они, ветер оттуда, всегда мы этим дышим. Місцеві вважають вантажівки головною причиною бездоріжжя на Миколаївщині. Вулиці, які міська влада призначила для проїзду фур, вже давно розбиті. Користуватися об'їзним маршрутом водіям невигідно. Активісти переконані, Укртрансбезпека не виконує свої обов'язки. По нашим подсчетам, около 4-5 тысяч грузовиков в день заходят в город. У нас 4 направления, должны стоять 4 весовых комплекса, чтобы обеспечивать, ну, отсекать перегрузы, которые идут в город и в порты, тем самым давят дороги, которые не рассчитаны на 40 и более тонн. А це вже місце, де проводять ваговий контроль вантажів. Такий на сьогодні один працює в області. В Укртрансбезпеці бідкаються. Габаритно-вагові комплекси регулярно виходять з ладу. Допомоги просять у міста. Щодо перевантаження, ми кожного дня виявляємо ці факти. Це може бути, тобто, там 5 фактів, 10 фактів, тобто за добу може бути і більше. Тобто конкретно сказати, щоб там, ну, правопорушення є. Не перший год обсуждається ця тема. Пока єдиний конкретний шаг, який був зроблений, це була розроблена схема в'їзду в город більшогрузного транспорту. Причому схема була розроблена таким образом, щоб не розрушались мости. Не мешало би, звісно, вирішити питання з застоєм транспорту. Це той транспорт, який не може поміститися на терміналах. Він має залишатися перед городом. В міській владі переконані, треба якнайшвидше створити відстійники, а розбиті дороги відремонтувати. Та от грошей на це в бюджеті не вистачить, тому закликають порти та аграрні компанії допомогти. Але діалогу між містом та бізнесом поки що не виходить. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв.